Більше тонни коропа, товстолоба та білого амура випустили в Дніпро місцеві рибалки та підводні мисливці. Саме ця риба, кажуть, на кшталт водного медика, лікує водойму. Вони багато сідають водорослей, треть свого весу. Білий амур он питається исключительно водорослями. Толстолоб фільтрує верхні слої води від зелені. Карп очищає придонну частину. Протягом літа підводні мисливці чистили дно Дніпра від сміття та самотужки збирали кошти на зариблення. Результат – 52 тисячі гривень. Зариблюють Дніпро вже вдруге. Пояснюють про стан водойми. Річка замулюється та заростає водоростями. Це дуже впливає на популяцію риби. В Дніпрі риби стало дійсно намного менше. Із-за рівня загрязнень вона, багато риба не в стані сама розмножатися. Цього разу у велику воду випустили не малька, а дорослу рибу. По 5 і більше кілограмів кожна. Вірогідність виживання в неї – 90%. Це не дика риба, це спеціально вирощена для зароблення. Двохлеточки йдуть. Прошлый раз у нас были сигалетки, в этот раз двухлетки, но тем не менее это считается молодь рыбы до трех лет. И мы сейчас проверим ее, и данные нам помогут понять, какой процент выживет ее в окружающей среде и насколько эффективна наша работа. До зариблення залучили и детей. Вони фотографуються з великою рибою та випускають її у воду. Випущена риба типова для Дніпра, тож має прижитися та успішно перезимувати. А навесні сподіваються в громадській організації підводних мисливців та рибалок вже дати потомство, а значить відтворити рибні запаси Дніпра. Анна Вернігорова, Андрій Сергеєв. Новини 9 каналу.